Семінар для державних службовців у Миколаєві організували Асамблея національностей України та представництво фонду імені Фрідріха Еберта. Захід тривав 2 дні. Подробиці у відеосюжеті. Імплементація європейських стандартів для національних меншин в Україні – тема семінару. До Миколаєва з'їхалися близько 30 державних службовців з Херсону, Кропивницького та Одеси. Ми з нашими партнерами вже проводимо 5-й по счету семінар. Завжди приємно бачити неравнодушних людей. Ви знаєте, да, і ви вже выиграли, потому что то моральное настроение, знание само собой, да, тот заряд, импульс, который вы сегодня получите от наших профессионалов, коучеров, да, как это сейчас модно говорить. Вот. Я думаю, вы ни капли не пожалеете. Организовывает такий захід Асамблея національностей України та представництво фонду імені Фрідріха Еберта вже не вперше. Роботу семінару поділили на декілька етапів. Для этого есть огромная работа и политиков, и чиновников, и общественников. И для этого есть ваша работа в повседневной жизни. От того, что как вы будете относиться к этому делу, я уверен, что вы относитесь именно порядочно к этому делу, или зная новые навыки, можно именно сделать так, чтобы этнические спильноты, это часть потенциала нашего государства, могут уже быть более активны в общественной политической жизни. Свої консультації та бачення проблемних питань висловили досвідчені тренери та експерти. Наш семінар впродовж 2 днів передбачає розмову про деякі дуже сенситивні такі чуттєві моменти. Ми будемо говорити з вами про ідентичності, ми будемо говорити про рівність. Ми побіжно для себе будемо маркувати все критеріями прав людини і принципу недискримінації. Самі ж учасники семінару наголошують, такі зустрічі та, власне, тренінги за участі експертів вкрай важливі. Насамперед, для обміну досвідом, а також нових знань з питань імплементації європейських стандартів для національних меншин. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.